Шлях на чемпіонат світу розпочинається з Кіровограда. У нашому місті проходить чемпіонат України зі спортивної гімнастики. Його учасниками стали близько 100 гімнастів з 15 областей країни. Для гімнастів змагання у Кіровограді – етап підготовки до міжнародних турнірів цього року. Це основні старти, відбір на цих соревнованиях буде проходити на Всемирну універсіаду, а також на чемпіонат світу. Один із учасників змагань – бронзовий призер Олімпійських ігор у Лондоні Ігор Радівілов. Цей чемпіонат – можливість перевірити форму перед міжнародними змаганнями, каже гімнаст. Це, в першу чергу, для мене самого, як перевірити свою ж форму, тому що впереді відповідальні старти, і хотілося б показати хороший рівень на цьому турнірі. У вправах на кільцях Ігор переміг, навіть незважаючи на проблеми зі здоров'ям. Спина болить із-за неудачного виконання упражнення на опорному прыжку. Ну, вже все получше, але я думаю, що не буде безпокоїти сьогодні, я зможу показати хороший клас. А от у багатоборстві перше місце посів Олег Варняєв з Києва. У жіночих змаганнях не було рівних його землячці Ангеліні Кислі. В активі кіровоградців поки що одна медаль. Георгій Петросян став другим у вільних вправах. Віра Шестакова, Анатолій Басистий. Новини спорту.